Ти вже знімаєш, так? Слаботочка, основний щиток, вхідний виключатель, прохідний. В шафі у нас буде Wi-Fi роутер стояти, буде стояти слаботочечний і основний щиток на 220 з трансформаторною групою. На стелю, ледовська підсвітка. Всі кабеля у нас йдуть строго по стелі і по стінах тільки вертикально або горизонтально. Якщо виключатель у нас стоїть ось тут, це зразу зрозуміло, що кабель строго вертикально йде вгору. От він зверху у нас там і виходить. Та сама історія у нас тут, того вимикача. Кабель рухається строго вгору. Таке саме у нас тут, у вітальні. Розпаєчних коробок у нас немає зовсім. Тобто у випадку якоїсь неполадки вона вирішується суто тільки на місці. От, якщо звернути увагу, ще клей добре не висох, що у нас кабеля опускаються зі стелі над розеткою і від розетки до розетки строго по горизонталі йде від одної до другої і піднімається вгору, йде до наступної. Може все в стелі, але на стелі видно, як кабеля йдуть до тих розеток, і вони одною ж трубою спускаються до розеток. До телевізора рухаються також дві вертикальні штруби. Це у нас там для інтернету свій кабель телевізійний, і для нього розетка. На робочій частині у нас розетки всі рухаються. Всім добре видно, на якій висоті, так щоб мала вирогідність була того, що коли будуть вішати меблі, щоб вони були пошкоджені. Оприділитися з кухнею наперед, це обов'язково, щоб знати, що де буде стояти, щоб не робити лишніх розеток чи вимикачів якихось там, так як у нас на робочій частині буде ще додаткова витяжка на клавішу, на вимикач іти. Це все треба заздалегідь спочатку продумати, а потім вже робити. Наша тумбочка буде на глибині 600 закінчуватися ось тут. Тобто воно виходить у нас на боковій стінці всередині в кухні. 600 це от стандартні всі ці. Це робоча поверхня, тобто 570 це буде глибина самої тумбочки, тобто воно буде всередині захований наш колектор. Двері будуть відкриватися і максимально доступ до самого колектора буде можливий. Тут ще буде котел зверху, Так, він теж буде в тумбочці. З того матеріалу, що будемо робити кухню, зробимо короб, його просто закриємо, бо так як газову трубу не можна закривати зовсім, то ми мусимо робити такі маленькі маніпуляції з нею. Тут буде витяжка над плитою. Витяжка над плитою, от для неї виведені кабеля живлення. І ще буде витяжка. Додаткова витяжка буде всередині. Цьому. В самому каналі буде стояти ще електрична, просто примусова витяжка, що не обов'язково будемо включати тут, так як вона є трошки шумна. Та буде у нас в стіні. Це виходить у нас 4 розетки і 1 вимикач на робочій поверхні. Холодильник ззаді вона виходить у нас так. Приблизно на висоті, скажімо так, від стелі і 30 см донизу, виходить, є велика вірогідність, що десь там буде йти наша реєчка, на якій буде вішатися самі юніти, самі тумбочки верхні від кухні. Тобто, у нас, так як у нас тут буде стояти холодильник, тобто до цієї висоти зверху наша, виходить, невеличка тумбочка буде. Тобто, кріпити ми її будемо максимально близько до стіни цієї, і потім реєчка буде в ту сторону рухатися. Тобто, тут зараз добре видно, що основна штруба, де опускається кабеля, вона йде відступлена від угла, тобто тут ми можемо спокійно собі чіплятися. А ця вся площа, тільки ось тут наш один кабель піднімається і, мабуть, що все. І ось тут один піднімається, який через стелю переходить на іншу сторону, тобто у нас вся стіна чиста, можна спокійно собі фіксувати. Як ми зазвичай робимо, у нас є ось тут розеточка. І ми завжди знаємо, що над розеткою, строго по вертикалі, у нас йде кабель. Тобто завжди ми орієнтуємося на розетки. Якщо вона є тут, значить над нею є кабель. Той самий наочний приклад. От у нас є ось тут розетки,
І ось тут Посередині? розетка. По центру цих розеток іде штраба вгору. Тобто завжди собі можна пам'ятати те, що де є розетка, там воно або по вертикалі, або по горизонталі може йти кабель. Тобто інші моменти можна вже виключати. Тобто тут сверлити можна без проблем, наприклад. Потім тут у нас є розетка, але вони в нас тут знизу, виходить, так як ми робили трубу широку, що ми кабеля пускали суто під фартухом, от синя лінія ось тут і ось тут. Це у нас буде йти плитка. Тобто там чіплятися, щоб по центру щось чіплялося, це дуже мала вирогідність. Вони в нас ще будуть захищені плюс плиткою. А всі інші місця тут можна чіпляти все, що захочеться. Ну, так як нас забудовник дуже добре потішив тим, що він вікна зробив такої висоти, що вони впираються в моноліт в стелю. У нас дуже мало місця було для того, щоб зробити якусь тут мінімальну стелю. То у нас зазори між стелею і вікном і рухом дуже маленькі, але вони все одно є. Вікно відкривається. Це ми зробили маленький периметр. Середина стелі буде вишпакльовуватися, так що у нас натяжна стеля тут не вийшла, тому що замало місця. А ми просто ще хочемо зробити ледовське підсвічування, два профіля ледовської доріжки і натяжної стелі, туди де ніяк не помістилися. Тобто ми будемо робити стелю, вишпакльовувати, вирівнювати, робити венеціанську штукатурку і по периметру підсвітка. Кондиціонер там в углі вивели також. Це буде міні-офіс. Сонця літом тут буде багато. В кімнатах теж треба знати, що де буде, правильно? Обов'язково. Ну, і це взагалі повністю, якщо по інженерці, це бажано наперед повністю все оприділити, де що буде стояти, де які розетки, де буде, наприклад, в спальні ліжко стояти, щоб можна було підсвітки зробити над ліжком, чи розрахувати на бра, чи ті самі розетки, щоб телефон на зарядку поставити. Ну, максимально бажано все наперед продумати, що має бути і як має бути. Стіни ми всі повністю армуємо сіткою, щоб зменшити ризик тріщин, тому що будинок новий, дає посадку і можливі тріщини в майбутньому. При тому, що люди тільки починають робити ремонти. Такі у нас інструменти, більшість Makita. Це брашлес, безщоточний інструмент. Працює дуже якісно, добре і довго, тому що батарейки в мене слабенькі, 3 амперні. Але якщо гіпси крутити чи ще щось, то на 2 сутки вистачає заряду батарейки. Від того самого акумулятора у нас працює і лобзик. Маємо ще циркулярочку. Таку ж саму. Асортимент такого інструменту дуже великий. Такий інструмент, так у нас називають шрубоверт. Але насправді це і дрелька, вона йде з ударом, з цеглою справляється на раз-два, сверлом профераторним. Хороший інструмент такий. Лазера маємо девольтовського. Такий. Хороший інструмент, також вже працюємо декілька років. Похибка мінімальна, там на 30 метрах 5 мм похибка в нього. Так що для таких площів це не похибка. Все. Хто займається електрикою, для всіх відома ця штучка. Дуже легко з нею працювати, знімати ізоляцію, не шкодить кабеля, не обриває лишнє. Виставляється потужність, тобто яка товщина кабеля, чи це інтернетовський кабель, чи це силовий кабель. Там 4 квадрата, то не проблема. Така штучка. Ще маємо такі, це для скріплення металу, це також всім відома така штука. Хто займається гіпсокартоном чи взагалі з металом, теж дуже легко з нею працювати, фіксувати кабеля. Лавочка у нас така вже трошки життя побачила, але вона телескопічна, нам треба вище піднятися. Якої вона стала висоти. Тобто, якщо стеля там до 3 метрів, то можна спокійно працювати з такої лавочки.
На превеликий жаль, їх купити в Україні трошки важко. Телескопічні є тільки звичайні. Нам вдалося купити їх ще в Англії колись. Індикатор. Тобто нам до фази не треба доторкатися. Ви доторкаєтеся тільки до кабеля, і він показує, чи фаза є, чи немає. Він працює в двох режимах. О, зараз він ще буде подавати звук. Ну, через стіну він дуже глибоко не бере, тобто от, якщо наближувати до фази, майже впритул. Хіба що якщо кабель під верхом десь дуже, то він би побачив. Потім, ще в нас незамінима штука на будові, це наше радіо. Хороший звук, плюс підзарядка телефона. Тобто зарядне з собою носити не треба, вистачає тільки кабеля. Від тих самих батарей працює. Так, працює воно так само від тої самої батареї, що і дрелька. Там ще в принципі йде декілька видів батареї. І має в принципі свою зарядку на цей, що можна в розетку включити. Ми цього не включаємо, тому що у нас це англійський варіант і в нього англійське зарядне. Трансформатор, так як інструмент з-за кордону, він є на 110, а не на 220. Тобто нам треба такий перетворювач, трансформатор напруги. Безпосередньо цей інструмент вже працює 7 років. В принципі, нема на що жалітися, працює добре, щітки не горять. Мінус. Треба за собою таку штуку кілограм 18 тягати постійно. Але так як там працювали на такій фірмі, що там тільки такий інструмент дозволяється, такі її купляли. Тут ще маємо такі козлики, мінімум місця. Пише по інструкції, що максимальна вага 455 кг навантаження на 2 штуки. Тобто, якщо гіпсокартон поскладати, чи хто займається меблями, десь плиту врізати, чи щось таке, досить хороша надійна штука. І плюс місця дуже мало воно займає, легке для транспортування. Ось так. Маємо паяльника, маємо зварку. Таку нашу китайсько-українську. Варить дуже добре, напруги споживає мало. І самий основний інструмент в будові це є рулетка. В принципі, нею користуємося кожен день. І хороша рулетка – це рулетка, яку ви можете витягнути на досить велику відстань, щоб вона вам не ламалася. Вона є 5-метрова, але її спокійно витягуємо, щоб вона не ламається. На 3,5-4 метри. Зараз 4 метри. І її можна десь там собі зачепити і щось поміряти. Тобто Одному. Так само висоту, без проблем і без надмірного цену. 2,51 має. Фітмакс. Чи треба міняти проводку? Скажімо так, залежить який забудовник чи в загальному навіть майстер, який робив проводку. Перед тим, ніж робити ремонт, бажано переглянути все те, що як було зроблено, тому що тут була досить нехороша, скажімо так, проводка, тому що кабель тут використовувався дуже дешевий і поганий, і одинарна ізоляція. Стало питання, що з нею робити, бажано було поміняти, і в будь-якому випадку ми робили перепланування, і треба було вже робити суто під те планування. Ми продумали, що де має настояти.
і як вигідніше навіть, такі деталі навіть в яку сторону двері відкриваються, це також треба продумати наперед, тому що щоб виключатель нам не получився десь за дверима чи не на тій стороні, що треба. Так, щоб було комфортно ним користуватися. Проводку ми поміняли. У нас проводка, принцип роботи йде такий, що розпаючних коробок у нас немає. Тобто вони не зашпакльовані. Тобто у випадку, якщо виникає якась проблема чи з розеткою, чи з вимикачем, це у нас виходить, що у нас та проблема може бути тільки з вимикачем в трьох місцях. Це щиток, виключатель або сам світильник. Тобто десь шукати в стіні проблему, де кабель розпаяли, підключили, там неправильно, чи десь замикання якесь відбулося, це такого моменту у нас не може бути, тому що у нас їх немає. У нас йде безпосередньо кабель до вимикача і від вимикача на стелю зі щитка. Тобто так простіше, надійніше. І те, що набагато менша нагрузка. По кабелю багато хто каже, що кабелю йде набагато більше. Скажімо так, по практиці воно виходить так, що кабелю може получатися більше відсотків на 10 максимум. Але те, що немає розпайки і те, що потім, як виникне в майбутньому якась проблема, це воно зводиться в принципі на ноль. Тобто я думаю, що витрати, коли треба буде розбивати стіну, щоб знайти той кабель, будуть набагато більші, ніж 10% кабелю більше купити для початку. По принципу розпайочної коробки там кабель йде зі щитка до розпайки. Далі вже павутина розтягується безпосередньо, чи окремо на кімнати, чи на всі кімнати багато хто робить так, щоб менше кабелю йшло. Але логічно подумати, нагрузка на цей від, який йде до розпайки, йде дуже велика. У нас такого немає, тому що ми робимо по-іншому. Як комусь треба буде, ми скажемо як. Буде так, як в нас переносилися стіни, добудовувалися, домуровувалися, то нам треба було спочатку зробити самі стіни, збудувати, ті, які в нас з'явилися, бо їх не було у нас тут. Потім ванну у нас був косий вхід, ми вирівняли ванну, щоб був він просто рівний і так, щоб воно мінімум мішало. Двері будуть відкриватися на пральну машинку всередину, щоб на коридорі не мішали вони. Можливо, зробимо на коридор. Це вже як. Але навіть перед тим, як валити, треба дивитися, як буде планування зроблено, правильно? Бо може деякі стіни не треба валити. Саме так. А потім безпосередньо перше робиться проводка. Зробити розводку кабелів, потім опалення зразу ж, де теплі підлоги, де батареї, полотенце, конкретно знати, де що буде стояти в санвузлі, зробити розводочку, стяжечки, залити. І тоді можна приступати до шпаклювання стін, до монтування стель, де вони повинні бути, де це вже в кожного індивідуально. От і порядок роботи, порядок на роботі повинен бути, щоб легше було працювати, щоб легше можна було знайти той самий інструмент. По ходу роботи будемо показувати, як ми просуваємося і що у нас з того всього виходить. Тобто, ще таке одне, що перед шпаклюванням бажано поставити підвіконники, щоб потім ще раз не розбивати відкоси і стіни. Що ми і зробили, ось тут ще стіна зашпакльована, підвіконник ми вже поставили.